Народний дім – міський заклад культури у ці дні на 100% відповідає своїй назві. Це один з найбільших осередків для криворізьких волонтерів і вимушених переселенців. Людей об'єднала спільна біда. І до роботи стають і ті, хто щойно сам приїхав з міст, які охопило пекло бойових дій. Ті переселенці, які прибули, вони вже приступили до роботи. Хто де може. У нас тут навіть волонтери є, які прибули буквально вчора. Большой поклон криворожанам, які... Здесь работают с утра до ночи. Большой поклон всем тем, кто как может. Вот понимаете, нет вот такого, что я много помог, а кто-то другой мало помог. Все помогают в мере своей возможности. И я просто хочу еще раз ко всем обратиться, что вы наш золотой запас. Робота з людьми, які залишили свої домівки, у Кривому Розі триває з 2014-го. За цей час новими криворіжцями стали майже 18 тисяч людей. У родинах переселенців народилось майже 500 малюків, які сказали свої перші слова в нашому місті. В час війни місто Кривий Ріг показує, що воно має не тільки залізний характер, а й такі миротворні дії всі для тих людей, котрі... є, зараз називається переселенцями. Але ми розуміємо, ті, хто прожив трошки в нашому місті, ми вже їх називаємо нові криворіжці. І тому ми все зробили для того, щоб створити умови для тих людей, котрі приїздять. З початку повномасштабної війни наше місто дало прихисток для ще понад 1000 українців. Їхні рідні домівки залишились в Луганській, Донецькій, Херсонській, Запорізькій областях. Вони вірять, що обов'язково повернуться додому після закінчення бойових дій. Але поки тут, у безпеці, в Кривому Розі. В 2015 году я сюда приехала как переселенка. И первое, что я услышала в этом народном доме, когда облековывалась, чужой беды не бывает. И теперь, когда настала страшная эта война для нашей страны, я об этом уже убедилась не как переселенка, а как новая криворожанка жителя этого города. Сейчас здесь развернут штаб по приему переселенцев. Но, естественно, не бывает в Кривом Роге узкой специализации, поэтому это просто штаб допомоги. Робота у народному домі триває безперервно. Тут працюють волонтери, лікарі, психологи, фахівці підрозділів міської та районної влади. Локація стала місцем для зберігання особистих речей, надання психологічної допомоги, медичним пунктом, кімнатою матері та дитини, приміщенням з ліжками для тимчасового перебування, технічним обладнанням та комп'ютерами. Місто забезпечило пункт транспортом для доставки людей в гуртожитки для поселення, а управління Верховного комісара ООН надало Кривому Рогу гуманітарну допомогу для підтримки біженців. Олег Хендриксен, Максим Пономарьов. Цей день.